Дати українські паспорти іноземним воїнам-добровольцям. Цього вимагали кілька сотень активістів біля адміністрації президента напередодні. Один із учасників акції приїхав до Банкової на інвалідному візочку. Два тижні тому український воїн та громадянин Молдови Станіслав Губадулін втратив у бою на Донбасі частину ноги. Він вважає, що заслужив громадянство України. Про питання, яке вже 5 років не вирішується, далі докладніше. Активісти праворадикальних організацій і ветерани війни на Сході прийшли до адміністрації президента, щоб передати Володимиру Зеленському своє звернення – видати українські паспорти добровольцям-іноземцям, які боронили Україну. Сьогодні ми вимагаємо від новообраного президента Зеленського, щоб він написав указ і надав іноземним добровольцям громадянство. Він може це зробити. Ми в цьому переконалися за 5 років існування влади Порошенка і вже за перші тижні існування влади Зеленського. Втім, праві сподівається, що у четвер Верховна Рада проголосує у другому читанні законопроект номер 3433. Він значно спростить отримання громадянства іноземцями, що служать у Збройних силах та інших військових формуваннях. За більш ніж 3 роки служби Станіслав з Молдови отримав 3 серйозних поранення. Останні 15 днів тому. Вибухом міни йому відірвало ступню. Як почалась війна, я почав підтримувати Україну, приїхав на війну. Одразу пішов в добровольчий батальйон тоді, не було можливості піти в Збройні сили. Пішов. А після цього, як вийшов закон про іноземців, я підписав контракт з Збройними силами. Це було в 2016 році, вже в мене 3 роки контракту. Станіслав не втрачає оптимізму. Після війни планує одружитися та навчитися багатьом мирним та корисним речам. Я хочу навчитися грати на гітарі та співати людям, піднімати настрій. Багато мрій в мене. Міграційна служба вимагає від Станіслава показати молдовський паспорт. Втім, цей документ давно вже згорів під час боїв. Поранений боєць, що зараз лікується у столиці, має поїхати до Молдови та відновити документ. Але і після виконання цієї вимоги йому знову можуть відмовити. Тож сьогодні демонстранти передали копії документів Станіслава Губадуліна президенту Зеленському, який раніше у відповіді Путіну вже обіцяв дати громадянство іноземцям, що готові битися за Україну. Володимир Задирака, Асан Емінов, Заман АТР.